І знову всім привіт. Чергова посилочка із Китаю. Сподіваюся, що все-таки буде для когось цікаво. Знаєте, що, скажімо так, із самих більших плюсів – це їхня ціна. Тут в дійсності не кусається. Єдине в чому, щоб ви побачили, це йде із магнітиками, звичайно, йде, і така вже йде із білою стандартною, що ми і звикли. В китайці акцентують, що у нас тут є куча екранів, скажімо так, комфортно, в пін-лок, я сподіваюся, що в курсі, в колесико ще крутиться, змінюється в циферблати, у нас є кнопочка, з мікрофоном спілкуйтесь, хто спортом займається, в тому також цікаво буде. Ну і вскриваємо упаковку, щоб ви побачили. І спочатку, от по упакуванню, сподіваюся, всі побачили, що в китайці акцентують на екрані, скільки у нас є екранів додаткових, вказується, який додаток використовується, що можете спілкуватися, що в керування по камері, в керуванні з музикою, типа, ізміряється пульс, у нас є спорт. Тут знову в ті самі і функції, єдине, що вказано, що є в телефонах книга, але знаєте, я включив синхронізацію і виходить, що тут поміщається в трошечки ВКонтактів і за того не показуються усі. Я в дійсності я не знаю, що з цим, скажімо так, зробити. Хотілося б щось придумати, але знаєте, я не стісняюся і кажу, як воно в дійсності є. Цікава інструкція у нас є на китайському. Сподіваюся, що всі в китайській що знають, але у нас тут цікавіше є English і що саме основне, що є ще в QR, щоб скачати. І тут із годинник іде і живлення. Отак спеціально, щоб ви побачили їх, тому що в дійсності от нічого цікавого ви що не побачите, хотілося б показати. Єдине, що із недоліків, що от коли ви притискаєте, от сподіваюся, що ви побачили, що в дійсності воно, що прикасаєтесь і так, в принципі, от не втримається. Спробуємо включити їх поки і попутно глянемо дизайн їхній. Так, включається чи ні? Ні. А так, о. Так, і включається, я сподіваюся, що ви побачили і збоку. У нас є кнопочка з мікрофоном і з колесиком. У нас тут типу датчики є, але знову всім акцентував і буду акцентувати, що в копіях всі датчики йдуть не настоящі. Тут у нас динамік іде для спілкування, для кого цікаво, і попутно будемо і зрівнювати ще із моїми. Єдине тільки, я так думаю, що лучше скину паска. От таку. І збоку, щоб побачили, і з товщиною всім повністю, спинками є. Ну, в принципі, знаєте, в тютельку йде, тут нічого цікавого. Динаміками в те саме йде. По екранчикам, сподіваюся, що ви всі побачили. Єдине, я не знаю, тут включається світліше. Оце включив, на, щоб в поповній екран був. І дивіться, щоб ви всі в курсі були, який екран тут і деякий тут. Ну, в принципі, от знаєте, в дійсності, за ті кошти, скільки всі коштують, я вам скажу, що, знаєте, у нас є і крупний екран, і світиться в цілому класно. Тут ми вкрутимо і змінюються циферблати. Оце спеціально із додатку скачав я. Отакий, що дивиться і стильно, і гарно, і, що, в принципі, і купувати не треба. Є, показую, які ще є. Такі. Ну, знаєте, тут все економіка. Спускаємось. У нас є і тиша, підключення до телефону. От тут включаємо, змінюємо, щоб екранчик ще світліший. У нас тут є сплата, типу, але, знаєте, в дійсності воно включається і спрацьовується тільки в Китаї. Змінюється стилі ще, включається із налаштування. І сподіваюся, що ви побачили, що із текстами, знаєте, хотілося б сказати, що вони тут класні, але в дійсності от ні. Так, тут включення скільки, щоб був включений екранчик, сподіваюся, що всі побачили. Так, ну що, включається і ще і гучність, у нас є і такий пункт. Так, що включається і ще вібрація є. Так, і з музикою дзвонок. Що включається, змінюється, але я не знаю, хто її чує. Ні, окей. От тут щось включилося, тільки що от було, але в дійсності, знаєте, от не чутно. Так, ну що в QR включається, локалізація у нас є English, іспанський, і французький, іврит, німецький,
всі в курсі. Так, хотілося би сказати, але сподіваюся, що ви всі побачите. От єдине, що от, ну, текст мені тут не сподобався, що ти дивишся. Так, ну що в бок включаємо, показує типа температуру і всі плюшечки. Включаємо отако. І вказується смски, що от із недоліків. От дивіться, спеціально для прикладу включу, як показується в цих, як показується в цих. От тут, ну, що вказується, що із Телеграма, із Інстаграма, і де, із інших із додатків, тут ми включаємо і все повністю. От сподіваюся, що ви побачили, що знаєте, цікаво, от нічого ви що не побачите. Ну, що, в принципі, всі приходять, тут їм плюс. Але от не вказується, із якого із додатку, що не дуже комфортно. Є тут, ну, що в бок у нас в дистанція показується, є. Так, і ще раз крутимо. Так, в пульс. Знову таки, в копіях воно все до лампочки. Не думайте, що в дійсності. Тут вказується, скільки ми спали ще. Є, включаємо по музиці, але в дійсності включав, нічого не включається і не змінюється. І з погодою, це знаєте, я не знаю, що так, скажімо так, за компанією все йде. Тут, от дивіться, включаємо, у нас є такі пункти, в поплавності все класно йде. Захотіли, у нас є і зближення. Є, захотіли і ще і змінюється. У нас є в такі пункти, в такі з контактами, все, в принципі, і спрацьовує класно. Показую, як і з телефоном. От ми включаємо дзвінки, у нас є стандартні, є контакти, отут є, включається пункт, щоб включалась і синхронізація з телефона і з книгою, але в дійсності я кажу, що тут їх поміщається в трошечки, із-за того всі контакти от не поміщаються. Ну в чому от прикол? От сподіваюся, що всі побачили, що вказується в ті дзвінки, хто дзвонив. Так, ну що з пульсом всі побачили, окей. І з тиском, і я сподіваюся, що всі в курсі, що із киснем і все повністю, я кажу, що це включається тільки тут у звичайні от лампочки. І не думайте, що все класно буде. У нас є і біг. Це спеціально, хто спортом увлікається, то я так думаю, що класна штука буде. Є в пінг-понг, є навіть. Так, із музикою, сподіваюся, всі побачили, погодка включається. Ну тут, я так думаю, що всі читати і так, ну що вміють. Знаєте, в чому плюс, що от ви включаєте із годинника будильник. Це дійсно класна штука. Зі своїми, скільки включав, я вам скажу, що інколи що дійсно спасає. Окей, тут всі побачили. Так, ну із повідомленнями всі побачили. В камера тим паче всі побачили, що включення блютусу включаєте і виключаєте. Включаємо. От, ну що, включив пошук телефона, є. І в дійсності я вам скажу, що ця штука класна дуже, але єдине, от як його виключити, чесно, я не знаю. Та все. Так, тихіше зробимо. О. І стало все класно. Так, що у нас тут включається? Ну, в принципі, всі в пункти, всі все побачили, тут все окей. Так, із додатком спеціально показую, які, щоб ви побачили тут, ну, що в цілому все включається і стандартно, от, і нічого ви такого, знаєте, і цікавого от не побачите. І включаємо у нас, ну, що вказується, скільки по акумулятору, що ми в підключенні, включається в пошук їх, що включаємо, іде із вібрація, і ще і пікують. Тут їм плюс, ну, що в дійсності, оце включається, от, знаєте, от, що от, дійсно класно, тут є, що ми включаємо, щоб приходило із додатків усіх повністю, які захотіли, які цікаво будуть, то все показуватися буде. Вон попутно із телеграмом, ну, що приходить, все показується. І в дійсності, знаєте, хотілося б щось придумати, але тут все круто. Ну і з камерою, знаєте, я не знаю, що вдруг для когось цікаво буде, але і включається, і спрацьовує все класно. Так, і з картами, як все
така штука включається і спрацьовує тільки в Китаї, в тому, хто з України, то от нічого не вийде. І з циферблатами їх дійсно тут і з перебором іде. І знаєте, всі цікавенькі, от єдине тільки що от я побачив, спеціально скачав от такі, щоб із рухами, а в дійсності воно йде статично в картинка. От спеціально показую вам, щоб ви побачили його. Де то він? Не тут. О, є. Оцей включив і встановив, і в дійсності воно от не показує. Ну, от знаєте, в чому от плюс, що із циферблатами їх із перебором іде, і скачуєте, і в принципі, от в чому ще і плюс, що вкупувати їх от не треба. Тут є класно. Так, платіжний тут я не думаю, що цікаво. І з картою тим паче не цікаво включення екрану. І включився. От тако виключається. У нас є кнопочка. І ще раз. І ще раз. І включився. Ну, включається. Єдине тільки трошечки запізням. У нас є що пункт, щоб ми попили щось-небудь, хто там вдома і скучає, то щоб не скучали. Так, і з погодою включена, але в дійсності у нас тепліше йде. Тут включається автоматично, щоб пульс у нас показував із прошивкою включав, і в принципі нічого цікавого ви тут от не побачите. Що би, знаєте, хотілося і сказати, в принципі, за ті кошти, скільки всі коштують, і ці, я не знаю, але я би краще додавив і купив би ці, бо я не знаю, от, знаєте, по-перше, з додатком не дуже іде, тут екранчик трошечки світліший іде, але, в принципі, враховуючи в ту різницю в ціні, то в принципі я вам і скажу, що цікава в покупка, що для кожного от буде. І тим паче, от знаєте, от в чому плюс, що і стильний, тонкий і гарний. Так що, ну що думаєте, я в принципі, знаєте, єдине за акумулятор, я не думаю, що він тут класно йде, бо вказаний такий же, як і у мене. А в мене 4 дні втримають. Це так, ну що всім для інформації. Все, дуже дякую. Усього найкращого і слава Україні!